Пізняти навіть те, що вже тут є поштукатурене. Та частина є багато вже поштукатурена. Це все гуманітарна допомога для мешканців Харкова. Тут якраз медики в нас, всі медичні речі для медиків, для людей, лікарства. Всі частини знаходяться. Ого. Ось тут. Так, і отут також сортують всі лікарства медики. Тут вони також все сортують. Окремо, що є для людей, скажімо, від серця, від цього, від тиску, скажімо, жаропонижаючі, від простуди. Вони окремо це сортують, і тоді виходять на вулицю, там роздають. Люди питаються, які їм лікарства потрібні, і вони їм роздають. Це все безкоштовно роздається? Так, все роздається безкоштовно. Приходить до нас безкоштовно, і ми безкоштовно роздаємо. Всі речі роздаємо безкоштовно. Тут також знаходяться речі для дітей. Для маленьких дітей, дитяче харчування, памперси, засоби гігієни для маленьких дітей. Отут воно все. Харчування дитяче, памперси. Ось. І також це є окреме місце, де роздають речі для дітей. Для мамів і для дітей. Це теж гуманітарна допомога. Жить в храмі. До речі, храм дуже гарно виглядає. Поштукатурений вхід. Значна площа стін поштукатурена. Зараз це все буде роздаватися людям. Йогурти. Они уже большие. Это там есть мальчик, там мужчина, он Нурофен, у него 10-месячный ребенок. Нурофен это для нас уже большой взрослый. Уже может вот быть. Вот так. Спасибо. Сейчас мы вам дадим, ребята. Да. Нурофен там есть парень, у него 10-месячный ребенок, поэтому идем сюда. Пойдем, Владимир, меня не снимать, ладно? Мужской сюда. Да? А фото? Фото? Меня нет, пожалуйста, меня нет. А! Мама, я нашла Лучаночку. Тихо, все, плачь. Что вам нужно? Сироп. Мам, я нашла. Вот такой. Парголоны. И у Дерокса не будет вообще. А писвали, что есть у вас писвали? А писвали очень его пробежит. Да. Пропасовано. Рома, наверху тоже такого, мы ничего не можем найти. Пенсии.
По пакетику. Один раз я принимаю, раз принимаю.